Доброго дня. Зараз ми знаходимося в Бахмуті. Сьогодні 4 лютого. Знаходимося зараз на другому редуті блокади окупованих територій. І більш детальніше розповість про ситуацію на цьому редуті Сільвер. Доброго дня всім. Дякую, що приїхали до нас для того, щоб освітити всю ситуацію навколо відбуваючихся подій. Хочу поставити зразу невеличку таку поправочку. Це блокада не території окупованих, а блокада торгівлі з терористами першочергово. І хочу всім нагадати, шановні друзі, шановні громадяни України, що ми тут з метою звільнення наших побратимів з полону та заручників, утримуваних на окупованих територіях ЛНР і ДНР. Наші вимоги – це перше – звільнити всіх заручників, по-друге – прийняти закон про окуповані території. На сьогоднішній день тут з нами знаходяться з усієї України хлопці, наші побратими, ветерани приїжджають, підтримують нас. Також нас підтримують військовослужбовці і місцеві громадяни. Ми повинні подякувати всім і низький уклін всім тим, хто допомагає нам, хто нас підтримує, хто інформує один одного про відбуваючися події. Я хочу сказати, що від влади постійно йдуть провокації, вони постійно подають фейкову інформацію. Так от, ми завдяки журналістам, що до нас сюди прибувають, в безпосередньому спілкуванні будемо розповідати вам про те, що тут відбувається, яка мета і які провокації взагалі відбуваються. Також хотів би запросити сюди небайдужих патріотів приєднуватись до цієї блокади і також подякувати волонтерам за допомогу для облаштування даних редутів. Брати і сестри, якщо ви довіряєте тим, хто пішов у 14-му році захистити свою країну і зараз знову тут для того, щоб її захистити, приєднуйтесь до нас. Ми вас всіх чекаємо. Ми впевнені, що ви нас підтримуєте і впевнені в тому, що ви приїдете до нас. Хто як може, на день, на два, на три. Я розумію, що у всіх є робота, сім'ї, діти, проблеми різного характеру. Але ми тут заради того, щоб наші діти росли в вільній країні. І тому приєднуйтесь до нас. Будь ласка, ми вас чекаємо. Дякую.